всіх тих, щойно приєднався до нас. В ефірі новини. У студії для вас працюю я, ведуча Анастасія Чечко. І спочатку коротко про головні події дня. Працівники обласної держекоінспекції та муніципальної поліції провели рейд щодо несанкціонованого спалювання опалого листя. Людина спалювала суху рослинність, в тому числі і баделя, і те, що зростало тут на цій земельній ділянці, що заборонено законом. Українські велосипедисти, які проїхали 10 тисяч кілометрів Канадою та США, вирішили продати свої велосипеди і кошти передати пораненим ветеранам АТО. Волонтери завершують ремонт у квартирі 7-річного Максима Лихолата, який травмувався під час вибуху газу у Тернополі. Думаю, що Максик буде дуже здивований. Три випадки спалення сухого листя зафіксувала наша знімальна група під час рейду спільно із працівниками обласної держекоінспекції та муніципальної поліції Тернополя. Перевірку проводили в обласному центрі та околицях. Доктор біологічних наук Василь Грубінко розповів, що дим, який виділяється під час горіння сухого листя, має негативні наслідки для людей, тварин та екосистеми. За такі дії без відповідного дозволу передбачена адміністративна відповідальність, каже екоінспектор Михайло Онищук. За півтори години обіднього рейду ми виявили три випадки спалення сухого листя і трави. В Тернополі не побачили. У селах Кутківці та Петриків, що поблизу обласного центру, знаходимо сліди таких дій. У дачному кооперативі «Надія» в селі Петриків фіксуємо такий випадок. Я знаю, що порушую, я не знав такого. Кожен рік тому я вам дам мінімальний штраф. Для мене велика, тому що я отримую пенсії цілих нуль, і я пенсію всю віддаю за хату. Мені лишається 300 гривень, мені більше не лишається. Все. Мені лишається 300 гривень. І то на місяць. Сума штрафу була 170 гривень. Оскільки я, по-перше, побачив, що це тільки початок випалення, ви можете самі побачити, раз. По-друге, враховуючи обставини цієї справи, в тому числі його стан, що людина хвора після інсульту, що розкаються в своєму здійному цьому порушенню, дав мінімальний штраф – 170 гривень. Сусід Євген Мельничук каже, тут всі спалюють рослини. Відколи ми тут живемо, відколи люди всі в селі живуть, всі палять. Правильно говорять про екологію, повітря, то, але ви так зробіть, щоб було нормально, то, а ні такого прийшов, вже штрафує хлопа. А він має пенсію 1500 гривень чи 1400, за що буде платив? На іншій ділянці цього ж кооперативу «Надія» бачимо дим. Власник будинку спілкуватися з нами, з працівниками муніципальної поліції та екоінспекторами відмовився. Вогонь загасив. Є чи немає? Це кооператив «Лаванда», який знаходиться у селі Петриків. За дане порушення передбачено адміністративну відповідальність. Я не просто не знала, ми завжди спалювали весь час спалювали. Яма в мене є, ну там гілки просто були. І через те, а в ямі в мене є все. Дим із цих ділянок поширюється на обласний центр, каже поліцейський Володимир Сосновий. За словами доктора біологічних наук Василя Грубінка, такий дим має канцерогенну або токсичну дію для органів дихання, викликає алергічні процеси. Науковець пояснює, цей дим знижує родючість ґрунту, вбиває мікрофлору. Василь Грубінко каже, що є нешкідливі способи утилізації сухого листя і трави. Основний спосіб – це компостування. Шанці, ями, є дуже багато пропозицій відносно компостування. Впродовж півтора-двох років листя перегниває, його можна використовувати як мінеральне, органічне, вибачте, добриво. Так само можна залишити це листя, перегнивати під деревами, наприклад, в саду. Забруднене органічними живими істотами, патогенними організмами чи якимись хімічними речовинами підлягає тільки вивозу на, і утилізації на сміттєзвалище. Це досить дорога справа, але разом з тим це варто і треба робити. За спалення сухої рослинності передбачена адміністративна відповідальність. Правопорушники мають сплатити штраф від 170 до 510 гривень. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Велосипедисти, які проїхали 10 тисяч кілометрів Канадою та США, вирішили продати свої велосипеди на аукціоні. Частину вилучених коштів передадуть пораненим ветеранам АТО. Також за київським часом 7 вересня о 3-й ночі у Вашингтоні велосипедисти зустрінуться з українським послом в Сполучених Штатах Америки.
У нас вже відбувається аукціон, і всі велосипедисти, які мають велосипеди, то вони продають. А оскільки в мене, можна сказати, є спонсорський велосипед, це не є мій особистий велосипед, то 100% від, якщо він продасться на цьому аукціоні, то ці гроші будуть передані на благодійність так само. І Костянтин Самчук, який їхав за голова, ідейний надихач, так і це була його ідея створити цей проект, створити цю велопоїздку, також має спонсорський велосипед, і там 100% від продажу його буде передано на благодійність. І також є ще Ярослав Матвійчук, він теж йде на спонсорському велосипеді, і він також 100% від продажу свого велосипеда буде переданий на благодійність. І всі учасники, вони мають свої особисті велосипеди, які також продаються на аукціоні, то там лише 10% від продажу їх буде передано на благодійність. Аукціон, він відкритий в інтернеті, там, в Фейсбуці. Можна на нашій офіційній сторінці. Завтра він за 24 години буде вже закритий. Мій особистий велосипед буде коштувати $400. Стартова ціна через те, що ми його купляли по такій ціні. Ті інші теж десь в тому районі. Зазначив 8 українських велосипедистів. Шестеро із Києва, один із Херсона та один із Тернополя стартували 22 травня у Лос-Анджелесі, щоб мандрувати Сполученими Штатами Америки і Канадою. Там вони розповідали про події на сході України, зустрічаючись з українською діаспорою. Завершили велопробіг «Чумацький шлях» 29 серпня у Вашингтоні, подолавши 10 тисяч кілометрів. Вони зібрали $10 000 на допомогу пораненим ветеранам АТО. 8 вересня мандрівники вирушать в Україну. Ми інформаційно підтримували велосипедистів від початку їхньої поїздки і зробили 40 матеріалів на телебаченні і радіо. Дивіться, як вони мандрували. Повну версію відеоролику ви можете переглянути на нашій Facebook-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». Волонтери завершують ремонт у квартирі 7-річного Максима Лихолата, який травмувався 17 липня під час вибуху газу у Тернополі. На ремонт витратили майже 60 тисяч гривень. Наразі він зроблений на 80%, повідомила волонтерка Тетяна Титович. Як виглядає відновлене помешкання, бачив наш кореспондент Богдан Буденчук. За моєю спиною квартира Максима Лихолата, який травмувався під час вибуху газу у Тернополі. Він знаходиться у львівській лікарні. Тернополяни відновлюють квартиру Лихолатів, щоб Максим з бабусею мали де жити. У кухні тернополян Олег Ярусевич встановлює кран, адже працює сантехніком. Вирішив в мірі своїх можливостей допомогти тут з повадженням сантехніки, встановленням бойлера, бо треба гарячої води для дитини. Ну і все, що в моїх силах, то старався допомагати. Думаю, що вже сьогодні завершу, що залишилося встановити мийку і бойлер.
Коли наша знімальна група знаходилась у квартирі, зайшла тернополянка Тетяна Заєць. Допомагає у ремонті другий день. По-перше, це є біда, але це біда, я вважаю, що не тільки для сім'ї, не тільки для сусідів, знаючи, що не всі залишаються такими добрими і співчутливими, тому що дуже багато є і байдужих. А побачила пост від Тетяни в Фейсбуці, і ми зголосилися з чоловіком, взагалі-то планували тільки стелю, але як прийшли сюди, побачили об'єм роботи, то ми не рахувалися ні з чим. То так, перша година, друга ночі, сидимо, поки вистачає сили щось робити. Так виглядала квартира після вибуху газу. Відновлювати її розпочали 2 тижні тому. Виникла ідея насамперед з першого моменту трагедії. З першого моменту, коли я знала про цю всю ситуацію. Коли ми знали, що дитина не буде мати куди повернутися нормально жити, то я підняла всіх своїх учасників групи. Дякую їм дуже велике, що вони всі відгукнулися. І хочу сказати, що майже все це, що тут зроблено, зроблено їхніми руками. Насамперед зроблено початки жіночими руками, слабкими. І потім вже долучилися всі наші чоловіки, наша сильна сторона. І я думаю, що ми вже на останніх етапах закінчення роботи. Я думаю, при тому всьому, яка була їхня квартира, то я думаю, що Максик буде дуже здивований. Ми дуже ще хочемо зробити йому кімнату. Всі люди, які тут працювали, вони, знаєте, залишали свої сім'ї, бігли сюди після роботи і сиділи до ночі. Богдан Буденчук, Василь Панчук, новини. Зазначив, вибух газу стався 17 липня у квартирі багатоповерхівка на вулиці Пушкіна, 1 у Тернополі. Тоді 7-річного хлопчика госпіталізували в обласну лікарню з опіками. Дитина була у важкому стані. 9 серпня Максима перевели на лікування у Львів. Там йому зробили 3-ю операцію, яка, за словами волонтера Богдана Кіндія, пройшла успішно. Тепер хлопчика мають оглянути лікарі, після чого стане відомо, коли він разом із бабусею повернеться додому. Про дату приїзду Максима нам пообіцяв повідомити волонтер Богдан Кіндій. Завтра у Тернополі стартує всеукраїнський місячник «Діти на дорозі». Об 11:30 в Українському домі «Перемога» першокласники шкіл центральної частини міста подивляться виставу «Пригоди у великому місті». Її підготували педагоги та вихованці Тернопільського центру творчості дітей і юнацтва. Директор цього центру Світлана Миханчук розповіла, що в організації заходу задіяні понад 80 учасників. Після перегляду вистави дітей інструктуватимуть працівники дорожньої поліції. Першокласники масиву «Сонячний» та «Східний» зможуть взяти участь у пригодах у Великому місті в понеділок об 11:30 в кінопалаці Довженка та учні масиву «Дружба» у вівторок у Березолі. Також завтра на заході у Перемозі будуть наші журналісти. Ми проводимо цикл ігрових заходів, де би ми в такій ігровій, казковій формі, казкові герої, герої з мультиків, які знайомі нашим першокласникам, могли розказати нашим школярам про те, як вести себе правильно на дорозі, як дотримуватися правил дорожнього руху, для того, щоб з ними не трапилося біди, як це трапляється з нашими героями в наших ігрових ранках. Тому, власне, і педагоги, і гуртківці Центру творчості кожного року проводять цикл таких заходів для наших школярів по мікрорайонах в місті Тернополі. Для того, щоб підкреслити значимість цього заходу, ми завжди запрошуємо представників дорожньої поліції. Вони завжди з задоволенням приходять, розказують на такому доступному для дітей рівні основні правила, як переходити дорогу, що таке зебра, як дивитися направо, наліво, коли ти переходиш дорогу. Дітки послухають поліції, подивляться виставу, пограються в гру, яка також вчить їх правил дорожнього руху. І після цього виходять на вулицю, вчителі, я думаю, їх ще раз запитають, як діти себе правильно вести, як переходити дорогу. Жителі Тернопільщини та всієї України можуть виграти 1000 гривень за найкращу світлину у борщівській вишиванці. Переможці будуть оголошені під час 11-го всеукраїнського фольклорно-мистецького фестивалю «Борщівська вишиванка», який відбудеться 8 та 9 вересня цього року.
Ми в минулому році започаткували таку цікаву традицію – конкурс світлин у чорній борщівській сорочці. В минулому році в нас переможцями конкурсу стали жінки поважного віку із села Дністрове, які були одягнуті не просто в чорну борщівську сорочку, а в повністю давній автентичний борщівський костюм. В цьому році ми цю традицію продовжуємо на своїй сторінці у Фейсбуці, на сторінці відділу культури, туризму і релігії районної державної адміністрації. Ми вкотре поширили інформацію про те, що ми проводимо конкурс світлин у чорній борщівській сорочці. Для того, щоб стати учасником конкурсу, є дві такі умови обов'язкові. Перше, це має бути сучасне фото, і обов'язково людина має бути одягнена у чорну давню борщівську сорочку. Переможці будуть визначатися за кількістю лайків на нашій сторінці. Сьогодні завершилась реєстрація учасників на велосипедні перегони пам'яті Володимира Філіпенка та чемпіонат України з велоперегонів. Наразі зареєструвалися 150 учасників, це 24 команди, повідомила Галина Федорович, директор Тернопільського центру фізичного здоров'я населення. Протягом 3 днів велосипедисти змагатимуться у груповій гонці, індивідуальній гонці на час та гонці критеріум у категоріях юнаки і дівчата. Змагання розпочнуться завтра о 10-й годині на Чернівецькому шосе груповою гонкою. Всеукраїнські велосипедні перегони пам'яті Володимира Філіпенка відбуватимуться 7, 8, 9 вересня на території області та міста Тернополя. 7-го, 8-го проходитимуть на трасах Тернопільської області, а 9-го проходитимуть в Тернополі, власне, в центрі міста. Зустрічаємося біля готелю «Тернопіль», де проходить гонка «Критеріум» у 4 вікових категоріях. Учасників понад 200 зі всієї України. Очікуємо близько 20 команд. Власне, будуть спортивні баталії, діючі чемпіони України. Всеукраїнські перегони проходять в рамках чемпіонату України з велосипедного спорту серед юнаків та дівчат, молодших юнаків та молодших дівчат. На третій день, у неділю 9 вересня, коли велосипедисти змагатимуться у Тернополі. З 10 години до 13.30 перекриють рух автотранспорту, повідомила речник патрульної поліції Тернопільщини Оксана Смільська. Перекриють дорогу від готелю «Тернопіль» до центрального корпусу медуніверситету, поворот ліворуч до вулиці Листопадової, поворот до будинку побуту «Ромашка» і виїзд на вулицю Листопадову. Фініш велоперегонів пам'яті Володимира Філіпенка буде біля готелю «Тернопіль». Зазначу, Володимир Філіпенко був українським велосипедистом, майстром спорту, тренером та суддею змагань міжнародної категорії. Загинув у 1994 році. Від 1995 року у Тернополі щорічно проводять всеукраїнські велоперегони пам'яті Філіпенка. І на сьогодні у мене все. Завтра о 7.30 інформаційний день разом із вами розпочинатиме моя колега Соломія Струс. А я бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі тут завтра.